15 листопада, п'ятниця, 8:43 на годиннику. Файний ранок продовжує своє мовлення. І у нас вже є у студії наші наступні гості, яких представить моя колега Ірина. Друзі, дійсно, завдяки кіноформу «Кінохвиля» цьогорічному у нас у студії «Файного ранку» побувало надзвичайно багато різноманітних цікавих людей. І сьогодні теж не виняток, адже до нас завітали автори книжки і сценарію фільмів «Заборонений» і «Позивний Бандерас» Сергій Дзюба і Артемій Кірсанов. Доброго ранку вам. Доброго ранку, панове. Раді вас бачити. Так, слово «сценарій» – це те, що потягнуло за собою наслідки ще вчорашнього інтерв'ю. Так, ми вчора, зокрема, з нашим гостем розмовляли про те, що бракує в Україні сценаристів, коли там з акторами, з режисерами, з кіномайданчиками проблема не така гостра, зі сценаріями трішки інша ситуація. Чи погоджуєтеся з цим? І яку ви, як безпосередні сценаристи і творці власне цього, як ви на це все говорите? Ну, я не погоджуюсь. Однозначно, я думаю, Сергій теж не погоджується. Ми от є, значить, сценаристи є, це раз. А от, і я знаю багатьох колег, які у нас професійно працюють. Справа, знаєте, в чому? Колись Хічкок сказав, що для того, щоб зняти гарний фільм, потрібен гарний сценарій і ще раз гарний сценарій. Тобто, коли фільм вже виходить на екрани, це робота багатьох людей, і це сотні людей, так, які беруть участь в кіно. В кінці у нас титри не всі дивляться, ну, нема такої практики у людей, щоб дивитися титри, але там вони йдуть хвилин, ну, 5, ну, досить швидко вони йдуть, це дуже багато людей. І для того, щоб фільм став успішний, мають всі ці люди вкластися не просто за свою роботу, а ще щось більше принести. І звісно, що коли вкладається, а кіно це не дешево, це дорого, це великі гроші. І якщо після цього виходить фільм, який, ну, скажімо так, або розчаровує, або людям не подобається, то краще сказати, що був поганий сценарій. Mm-hmm. Тому що, ну, все інше можна сказати, ну, от актора ж ми взяли, там, скажімо, Богдана Бінюка, ну, що він поганий актор, гарний, а цей режисер, він же знімав, ну, знімав, ну, а що, ну, сценарій поганий. Ти зараз натякаєш на якийсь фільм, чи що? Ні, я зараз не натякаю на жоден фільм, я просто зараз привів. Ви аналізуєте цю проблему, бо це проблема, коли люди стикаються з нерозумінням того і одразу на щось їм простіше скинути вину, так? Чому так відбувається? Чому недооцінюють роботу сценаристів, чи як це можна назвати? Я не знаю, чому так відбувається, але не скажеш, що винен режисер. Чи там, ну, може, актор може погано зіграти. Але я взагалі, мене взагалі так це дивує, тому що, може, це така влучна гра слов, там, винуваті сценаристи. Тобто, може, воно звучить якось прикольніше, ніж хтось інший. От. Але якщо логічно мислити, то починається все зі сценарію. Режисер бере сценарій, сценарій його надихає. Тоді він, це ж важка робота. Це багато днів він працює над цим фільмом. А потім він каже, що сценарій поганий. Ну, такого не буває. Якби був поганий сценарій, то або його змусили, або йому заплатили просто гроші, або він просто не взявся. Навіть не так, тому що сценарій приймає багато людей. Приймає режисер, приймає продюсер. Вони не підуть в знімальний процес, поки цей сценарій не буде затверджений. Скажімо, у нас і фільм «Заборонений», і фільм «Позивний Бандерас». Спочатку ми проходили пітчинг, тобто конкурс проєктів на Держкіно, і його приймали і комісія, в тому числі. А потім вже цей сценарій після комісії ще дороблявся, допрацьовувався з режисерами. Ну, а далі, в принципі, ви можете почитати наші книги і зрозуміти, ну, наскільки це історія гарна. Побачити. Скласти своє враження. До речі, ми написали книжки саме для цього, щоб, тому що в будь-якому фільмі... Щоб ніхто не сказав, що сценаристи погані. Ми вже не сценаристи, ми автори. Тобто з книгами ми вже стали авторами. І кожен фільм він скорочується в процесі монтажу, там підганяють його, щось не зняли так, як треба, його викидають. І тут, в цих книжках, ми зробили свої повні історії, які були з самого початку, як ми їх задумували, і зробили це не просто у вигляді сценарію в кінокладинці, а зробили це справжніми художніми романами,
про Василя Стуса це перший роман художній, не документальна, ну, книжка заснована на документальних фактах, але роман художній. Так. От. І про АТО це теж художній роман. Тобто, ну, це... Але це детективний жанр, а «Позивний Бандерас» це детектив, якщо про книгу говоримо, а «Заборонений» це такий роман, він це більше... біографічна драма. Більше, так, трагедія, біографічна драма-трагедія, але якщо про кіно говорити, то «Заборонений» це трилер. А як це не дивно, а «Позивний Бандерас» це екшн-бойовик. Екшн-бойовик, так. Екшн-бойовик. Якщо говорити про кіно, знаю, що робоча назва фільму «Заборонений» була не такою. Вона мала звучала як «Птах душі», якщо я не помиляюсь. Чому змінили? Що сталося, що змінили назву? «Птах душі» – це збірка Василя Стуса, яка була вилучена у нього в таборах. В цій збірці знаходилося... Зникло. Ну, не вилучено, а... Ну, спочатку вилучено, потім зникло. І ніхто не знає, що з нею сталося. Ми побудували наш роман на двох таких таємницях. Перша – це як загинув Василь Стус, про його вбивство. Тому що ми впевнені, що це вбивство. Тому що людину вбивали 13 років в таборах. Цілеспрямовано. Цілеспрямовано. Саме... Тобто ніхто не скаже, що це він помер сам. От. Це як він... як його вбивали, і про цю збірку, що з нею відбувалося. І тому ми спершу назвали це «Птах душі». Але ви дивитесь на афіші «Птах душі». Ну, про що ви думаєте? Про що цей фільм? Підете ви на нього чи не підете? Ну, тобто, може це про птаха, який в душі? Ну, тобто, незрозуміло. Асоціації неоднозначні виникають і можуть збити з правильного якогось такого асоціативного варіанту. Така дуже поетична назва. Особливо ми ж це робили не просто для себе, і не для своїх друзів, і тим більше, не дай Боже, для кінокритиків. Це національний фільм. Це фільм для широкого загалу, для молоді. От ми вчора в школі були. До речі, так. І я просто хотів сказати, що для такої аудиторії ця назва не підходить. А друга назва була «Стус». Угу. Все зрозуміло. Фільм про Василя Стуса. Так? Така назва, як тут його все конкретно сприймають люди, така глиба гранітна. Але ми зрозуміли, що ця назва також не відображає те, що відбувається в фільмі, тому що цей фільм не тільки про Василя Стуса, це фільм про забороненого. А хто такий заборонений? Це людина з забороненою долею, забороненим коханням, забороненою творчістю. І таких людей в часи Стуса було багато. Тобто це заборонена доба. У нас біля 20, може більше 20 історичних постатей є в книзі і в фільмі. І тому назва «Заборонений», хоча дехто відмовлявся, навіть шістдесятників, які дізналися про цю назву, вони казали, ні, не може бути Стус забороненим. Ну як він не може бути забороненим? 28 років незалежності, жодного фільму. Абсолютно. Абсолютно. Тільки шкільна програма, яка навіть мені здається, на якусь йоточку не відкриває постаті глибини цієї особи. Ви знаєте, я говорив зі своєю вчителькою української мови і запросили ми її на прем'єрний показ в Києві. Вона каже, Стуса вивчають в 11 класі, в 4-й чверті. Тобто тоді вже, коли люди думають взагалі не про навчання, вже травень місяць. Тобі, коли людей рідко діти вже навіть можна в школі так, можна рідко дітей в школі побачити. Я сам в ці часи вже ну, бігав десь там біля школи. Але справа в тому, що навіть якщо уявити, що люди займаються, то це всього лише одна година. Це дуже мало насправді. І подається інформація трішечки без візуальної складової, зрештою. Всі ми пам'ятаємо уроки української літератури. Окрім вашої вчительки української літератури і мови, ще фільм про Стуса дивилися сучасники Стуса, так? Які ви відгуки отримали від них? Все починалося з того, що ми взяли камеру на початку ще, коли створювали ідею, і ще не було навіть сценарія, ми пішли і питати людей, що ви знаєте про Стуса. Просте питання можете задати його собі зараз. І люди, напевно, 70% людей, 80% людей нічого не знають про Стуса. Взагалі, хтось знає, що він поет.
Але далі все. Хтось знає, що він, можливо, десь колись зазнав якихось репресій. Да, це все поверхнево. Поверхнево. Але, от, наприклад, хлопець сказав, що він поет, але сказав поет розстріляного відродження. Ну, він знає про розстріляне відродження, це вже добре. Добре, але він не знає, хто це... Тому що розстріляне відродження – це ті, яких розстріляли, стуса ж не розстріляли. От, і це було раніше набагато. І от, коли ти приходиш до молоді, і вони дивляться фільм, читають книгу потім, чи спочатку читають книгу. Для них це відкриття. В нашому українському суспільстві, яке ми побудували, для них це відкриття. І вони дійсно, у нас от є декілька випадків таких, що після того, як там дівчина подивилась фільм, ну, молода школярка, вона прийшла додому, а мати потім каже, вона не зробила домашнє завдання, тому що вона залізла в інтернет дивитись, хто такий Стус. Тобто це отакі враження. Той момент, ну, я хотів сказати просто ще про емоції шістдесятників, було про це питання. Так, ми, по-перше, показали спочатку, був допрем'єрний показ в Держкіно, був влаштований, де були присутні всі шістдесятники, і їх саме слова можна побачити на фейсбук-сторінці з фільму «Заборонений», там є відеофрагменти. І це були, знаєте, такі емоції дуже щирі. Там навіть он Сергія розцілували. Розцілували, це була робоча версія, вона не змонтована, навіть звуку там десь не було. Але для цих людей те, що Стус на телевізорі... Те, що за 28 років, нарешті. Та які за 28 років, за все їх життя. Ну так, 28 вже незалежно. Жодної збірки у людини не було видано в Україні при його життя. Це для них подія і схожість актора просто феноменальна. Так, і тут ще треба сказати, що в принципі в цілому всі шістдесятники сприймають фільм дуже, ну так, щиро, у них емоції. Мирослав Маринович у Львові виходив, казав після фільму промову і сказав, що може, в фільмі можуть бути якісь там неточності, розбіжності, але він готовий прощати до того моменту, доки відображається правда епохи. І він сказав, що цей фільм несе цю правду епохи, цього життя, в якому він сам жив. Ну, я думаю, що це і є найбільший нам комплімент. Людям здається, що це плакат. Нам що це навіть не плакат, а перебільшення, якась гіпербола. Що от менти всюди, і вони всіх щімлять, і вони що шахтарі там не такі, що не казали, не казали бандерівець, не казали. Ну, тобто, вони думають, що це ми зараз цих слів понахапали. Вони навіть не знають, що це треба, наприклад, взяти і подивитися там епізоди просто в Інституті літератури спогади Василя Шиманського. І вони дізнаються, що так, шахтарі, була така сцена у Василя Стуса з шахтарями, яка ледь не дійшла до бійки, коли вони просто почали на нього стартувати на друга і Василя і казати, що говорит, падло, нормально. Чого ти от це? Перше, друге, от просто один в один. Ми там навіть нічого не додали. А нам потім кажуть, що ви так погано шахтарів виставляєте? Так це ж не ми їх виставляємо погано. Так, і ми просто взяли цей факт. І ми, я вам скажу, були нещодавно в місті Попасна, і там трошки поїхали, ну там ми до бійців їздили з книгою «Позивний Бандерас», і стикнулися один в один з такою ситуацією. Поки йшов фільм, а ми його вже багато разів бачили, ми пішли там попити каву. Заходимо, а там п'яні шахтарі, ну що зробиш? От. І чують, ми з Сергієм, і ще там були військові, зі Львова, там ми їх знаємо. Розмовляємо українською. А вони кажуть, а чого ви по-українськи говорите? Ми кажемо, ну ми ж в Україні живемо. А вони кажуть, ну в Україні, а нам ви будете нас заставляти говорити по-українськи? Можна нам по-русски говорити? Я говорю, ну ви ж говорите російською, то говоріть собі. У вас ніяких претензій. Тобто, знаєте, нічого не міняється.
І от, мабуть, це ці жахи життя, вони коли люди, які приходять і бачать, у нас повні зали повсюди. Повні зали, і люди після фільму, вони приймають такі великі емоції, вони аплодують довго, потім ми спілкуємося. І у Львові були постійні аншлаги, і в Києві, наприклад, в кінотеатрі «Жовтень» фільм став номер один за весь рік по касовим зборам. Не просто так, а навіть по касовим зборам. І людям, от вони відчувають цю правду. Є спраглість у людей, у глядача бачити те, що вони побачили у фільмі «Заборонений» про Василя Стуса. Повернусь трішечки буквально на секундочку до того, що дуже добре, що ви зробили оце опитування у молодих людей і не тільки. Хто такий Василь Стус? Бо дійсно для багатьох, що підручник, ну книжка, що сам фільм став таким абсолютним відкриттям про епохальну людину. Якщо наші телеглядачі, я думаю, 100% зацікавилися сьогоднішньою нашою розмовою, на превеликий жаль, ефірний час добігає до свого завершення, але є, знаємо, інформація, що ви сьогодні ще у Тернополі презентуватимете ці книги, є нагода з вами поспілкуватись, де і коли потрібно завітати, в яку місцину. Приходьте, будь ласка, на 17-ту годину у Український дім «Перемога». І там ми будемо з Сергієм ще близько години спілкуватися про першу і про другу нашу книгу і зможемо відповісти на всі питання, так що ласкаво просимо. Сам показ фільму відбудеться о 2-й годині. О 14-й. О 14-й, так. Але наскільки ми знаємо, там вже повністю аншлаг і там. Ну, у нас є інформація, що тут люди зацікавилися ще фільм показувати в Тернополі так, і в Тернопільській буде. Області. Ми тому я думаю, що будуть якісь кроки ще робитися. Тому що, як це не дивно, але фільм багато хто не побачив. Скажімо, «Позивний Бандерас» нещодавно пройшов по телебаченню на каналі «Україна». І за статистикою його переглянуло 7 мільйонів глядачів. На телеканалі «Україна» перед футболом «Україна-Португалія». І він став другим після футболу за рейтингом за місяць. Це насправді надзвичайно круто. Оці рейтинги говорять просто самі за себе. Ну, тобто тут навіть... Це 9-та година. Насправді, величезне вам спасибо і за вашу роботу, і за те, що ви сьогодні дійсно знайшли час і до нас завітали у студію. Друзі, а ми вам дякуємо за весь ефірний тиждень, що з понеділка по п'ятницю ви щоранку прокидаєтеся разом з нами. Все добре і добре закінчується. Нехай у вас все буде добре, нехай буде файно. Ірина Прокопишин та Михайло Павленти бажають вам продуктивної п'ятниці і насичених вихідних. Побачимось вже через тиждень. Ми вас любимо. Па-па!